I learned a lot when I was in university at school about Ukraine. Я багато вивчав про Україну, коли вчився в університеті та школі. Зокрема, яка вона успішна щодо сільського господарства. Ми говорили з послом України в Нідерландах, а також нідерландським фермером, який працює в Україні і бачив неймовірні можливості країни для фермерів. І ти не можеш порівняти це з Нідерландами. Тож, можливо, ми можемо побачити можливості фермерства в Україні, використовуючи підприємницький дух та можливості нідерландських фермерів. Можливо, ми можемо зацікавити Україну нідерландським фермерством і навпаки зацікавити нідерландських фермерів Україною. Також було так добре бачити нідерландського фермера, який вже був в Україні і може поділитися своїм досвідом, який отримував протягом останніх 10 років, і розказати, з чим йому довелося мати справу. Для голландських фермерів, щоб починати в Україні, перше треба вчити мову, треба там вчити сам культуру. Українські люди набагато краще розуміють. І вони набагато краще люблять сам природа і сам земля. Вони розуміють, що це таке, звідки молоко йде, вони розуміють краще, звідки м'ясо йде, що є якісний продукт. Те, що я бачу, щоб український агросектор має дуже багато можливостей, які в Нідерландах вже немає. В Нідерландах є багато фермерів, які хочуть розвиватися. I think when you look to Ukraine, it's a large country. Коли ми дивимося на Україну, то бачимо велику країну, велику агрокраїну з неймовірними можливостями для фермерства і ведення бізнесу в Україні. В Україні є великі можливості, але також є одне важливе питання щодо інвестицій в такій країні, як Україна. Тож треба подумати про інфраструктуру. Наприклад, в ЄС, зокрема в Нідерландах, гарна інфраструктура, багато знань про фермерство, ведення бізнесу. Вони можуть піти зі своїми знаннями до такої країни, як Україна, але їм потрібна інфраструктура, щоб працювати.